захистимо Протасів Яр. Давайте. Раз, два, три. Захистимо Протасів Яр! Захистимо Протасів Яр! Захистимо Протасів Яр! Захистимо! І, друзі, привітаємо патрульну поліцію України. Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Слава Україні! Рухаємося далі!
было, то что не помню. Типа кто-то будет ходить там. По команді ходимо, дружно переходимо. Пустіть машину. Так, але вам потрібно, щоб вам керувати. Граємо. Тягуємо воді. Пропускаємо. Так, только не говорите перекрывать дорогу. А може і величкою маємо надію, тому що ми захищаємо зараз не лише Протасів Яр, ми захищаємо Київ, киян, громадян Києва, громадян України і Україну від рейдерського страшного захоплення. Ми всім дуже вдячні за розуміння і сприйняття адекватності наших дій. Дякуємо.